Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Ось так виглядає Держпром на ранок після удару. Авіабомба влучила прямісінько в один з під'їздів. Перекриття звисають, шибки вибиті, всередину нас пускають, але ненадовго. Дуже важко оцінити, скільки часу потрібно для того, щоб розібрати тут завали, зібрати вцілілі речі. Прямо зараз, тут буквально кожної хвилини, сипеться вниз розбите скло, викидають розбиті меблі, і роботи тут не припинялися ні на хвилину. Тут працювали десятки офісів, скільки знищила російська авіабомба, в прокуратурі ще підраховують, та вибухова хвиля була настільки потужною, що шибки вітрини повилітали і в будинках навпроти вже вдруге за рік. Керуюча аптекою пані Катерина розповідає, тільки навесні замінили вікна після попереднього удару. Сьогодні довелося знову закривати всі фанерою. Але відкрили заклад за графіком. Ну, які часи? В Харкові живемо не перший рік, вже звикли до цього. Тим паче, у нас доволі швидко зреагували і комунальники, і охорона. Одразу приїхали, оціпілі периметр. А це вже кадри пошукової операції у приватному секторі. Його гібридом ракети та планирувальної бомби «Грім-Є-1», куди теж впала російська авіабомба близько 3-ї ночі. Понад 2 години рятувальники буквально по цеглині розбирали завали будинків. Дістали тіла 4 загиблих осіб. Це 2 жінок і 2 чоловіків. Наразі проводяться аварійні рятувальні роботи. Одна жертва удару – пенсіонерка. У сусідньому домі загинула жінка, її онук та його друг, що прийшов у гості з ночівлею, розповідають сусіди. Таких не було, вони недавно приїхали. Ось і судьба. Вони недавно приїхали, чи зимувати, така справа і вийшла. Будинок Олександра теж не витримав удару і зараз зруйнований вщент. Його родина вціліла, бо ще минулого року переїхали жити на дачу. Ангел-хранитель підказав, що треба їхати, відціляє, і я поїхав. У мерії підрахували, що пошкоджено понад 50 будинків. Зараз всіх відключили від газу і води. Щоб все полагодити і хоча б залатати тимчасово крівлю вікна, потрібно півтижня. Та на сьогодні ніхто зі своїх хат переїздити не хоче. Волонтери роздають потерпілим теплі ковдри, щоб змогли пережити холодні ночі. Тривожно. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.